głos zabierze pan poseł Miron Sycz w imieniu klubu Platforma Obywatelska. Pani marszałek, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt w imieniu historii Bołowrze Ranisze dwóch deputatów Ukraińców od ukraińskiej gromady. Це був Володимир Мокрий, це був Мирослав Чех. 5 листопада 27-го року став я депутатом. Не було іншої думки, чим стати членом Комісії національних меншин. Включився я в працю парламентської групи польсько-української, де також став заступником голови. І справи національних меншин були зразу найважливіші. Вдалося збільшити на кілька процент фонди на підтримку національних меншин, в тому числі, скажу, багато також на заходи української громади. Мав я досконалий контакт з міністром Щемоняком, який зараз став міністром оборони. Зацікавлення його проблемою, зацікавлення тим, що це для нас є символ, і це дуже важлива справа, що переказання Народного Дому може дійсно також покращити відносини поміж народами польським і українським, а також поміж державами Польщею і Україною. Я ціле життя був вчителем, а це означає, що шкільництво, українське шкільництво, шкільництво національних меншин в Польщі було для мене темою, де хотів я би полагодити певні справи. Тобто проблема субвенцій в основному. Але також та опіка над всіма школами, які в Польщі є. Бо тих проблем було багато, і мої інтервенції були відразу і досить сильні. Це розмови зі старостами, це розмови з бурмістрами, з вітами, там, де проживають українці, там, де діти вчаться української мови. Були проблеми, зв'язані з медіями, тому що як ми не існуємо в медіях, то значить, що нас просто десь там немає. Пригадую справу з теленовинами, вже був такий момент, що всі думали, що вони не вернуться на антену польського телебачення, але по довгих заходах, по праці в комісії, вдалося, щоб вони повернули. Велика проблема зв'язана є з українцями, які перебувають в Польщі нелегально. Тут, можна би сказати, за два роки такої тяжкої праці, розмов, говорю про закон про аболіцію. І ця аболіція причиниться до цього, що з них може скористати направду багато людей. А це означає, що вони будуть могли також офіційно функціонувати в нашому українському середовищі. Ну і загально хочу сказати, що де би я не їхав до якогось місточка, до якогось війта, стараюся насамперед зустрітись з головою гуртка об'єднання українців в тому містечку. Часто буває так, що разом з ними йду до бургомістра. Так що вони мають також свідомість, ті, які керують гмінами чи повітом, що контакт зі мною, з депутатом, як українцем, також підносить ранг громади української в даній території. Я мушу мати таку свідомість, звідки я походжу, і так принаймні в повіті Бартошицькому. Там вдалося полагодити багато справ. Спортивні майданчики в регіоні, дороги, електростанції і справа прикордону. Там я найбільше праці зараз присвячую, щоб такий малий прикордонний рух міг відбуватись так, як з Україною. Даю цей приклад, як це діє з Україною. І це має переложення на тих мешканців, які там живуть. Це означає і поляків, але також і українців. І це є така практична моя роль тут, власне, в Соймі, на розмаїтих, що так скажу, площах і міжнародних, і українських, але також громадських, які торкають кожного мешканця прикордонних, скажімо, повіт, звідки походжу.